Перший бластер в оновленій лінійці Elite 2.0 – Hasbro Nerf Commander RD6. У комплекті з бластером Nerf є 12 стріл Elite у двох варіантах розфарбування. Бластер випускає стріли на відстань до 27 метрів. Корпус бластеру – міцний пластик. Стріли – з м'якого, безпечного, спіненого полімеру. Шестизарядний барабан з фронтальним завантаженням на 6 стріл. Батарейки не потрібні. Бластер стріляє в двох режимах – одиночними пострілами та Slam Fire – чергою із 6 стріл. Подає до 4 стріл за секунду. Нова фішка – у бластера з'явилися 3 тактичні планки для кріплення додаткових аксесуарів, а також кріплення для прикладу та ствола. Новий, стильний, безпечний.